Вечір добрий, в ефірі Кременчуцькі новини. Ми продовжуємо знайомити вас з головними подіями. Дивіться вже за мить. 11-класники від сьогодні реєструються на ЗНО. Акція «Кохання поза часом» 14 лютого в Кременчуці. Та на що витратили бюджетні кошти в навчальних закладах міста? Дізнайтесь з перших вуст. Понад рік у міських закладах освіти заборонені батьківські внески. Усі потреби фінансуються з міського бюджету. Сьогодні представники ЗМІ та депутат міськради Тетяна Сідерка продовжили моніторити, куди спрямовувались бюджетні кошти у 2017 році. Почали із 19-го садочку. Оглядаємо, не перевіряємо, я зауважу, не перевіряємо. Ми оглядаємо безпосередньо заклади освіти на підставі тих звітів, які надали керівники закладів по результату 2017 року фінансування з міського та державного бюджету. Тобто відповідність, наявність, безпосередньо пріоритетність тих чи інших витрат, які були визначені в 2017 році. Ми відкрилися рік назад. Наш садочок повністю фінансувався, його роботи капітального ремонту, роботи по оснащенню, обладнання. Садочок повністю фінансувався з міського бюджету. Заклад в системі освіти новий. Будівля після ремонту з новими меблями, сантехнікою і обладнанням. Я б хотіла побачити меблі, я б хотіла побачити іграшки, те, що в даному випадку прописано. Ми закупили хороші іграшки. Навіть тут бачите ціна з магазину. Такі іграшки там усім був дитячим закладом нашим. Купили, ви можете бачити ляльки, українець-українка, яка повинні бути в кожній групі, в куточку національного виховання. Віночки, намисто ми закупили. Кожну групу ми закупили для дітей такі, ви бачите, такі іграшки. У 2017-му, окрім іграшок, в садочок придбали меблі, облаштували музичну залу, у яку придбали сонцезахисні ролети та штори декорації для театралізованих ранків. Далі журналісти і депутат відвідали школу-інтернат номер 21, а також 24-ту школу. Директор закладу нині на лікарняному, тож на питання відповіла завгосп закладу. Зокрема, торік сюди придбали економні LED-світильники, канцтовари та газонокосарки. Адже площа прилегла до школи майже 2 гектари, які кілька разів на рік необхідно очищувати від бур'янів. По газонокосаркам теж зрозуміло, що придбані вони дійсно, ми побачили їх 3 штуки, це ми побачили. Так. Дійсно площа велика, не можна сказати, що маленька площа. Такий моніторинг використання бюджетних коштів буде продовжено і в інших закладах освіти Кременчука. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Шостого лютого в Україні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Реєстрація відбувається на сайті Українського центру якості освіти. Здавати ЗНО можуть як випускники навчальних закладів, так і усі бажаючі громадяни України. Головне – своєчасно зібрати всі необхідні документи. Для того, щоб зареєструватись у зовнішньому незалежному оцінюванні, потрібно зібрати пакет документів. Зокрема, це копія паспорту та 2 однакові фотокартки розміром 3х4. Також потрібна копія документу про середню освіту або довідка з місця навчання для тих, хто ще не отримав атестат. І, звісно, потрібно сформувати реєстраційну картку, яку зараз ми самостійно зробимо. Процедура реєстрації нескладна та займає кілька хвилин. Після того, як картка буде оформлена, необхідно зібрати документи і подати їх до закладу освіти, де навчається випускник, або одразу надіслати на адресу регіонального центру. Варто відзначити, що у кременчуцьких школах, незважаючи на карантин, розпочинається новий етап підготовки випускників до ЗНО. Школа почала готуватися ще заздалегідь. Я, як заступник директора, являюся відповідальним за реєстрацію і формування пакета, який буде відсилатися потім в Харківський регіональний центр. З завтрашнього дня наша школа почне реєстрацію. Тобто будуть підходити учні по одному, і я буду їх реєструвати, вони будуть перевіряти всі дані. Далі учні самі будуть наклеювати фотокартки, писати заяву і підписувати копії документів.
Найбільше часу у здобувачів знань займає підготовка до оцінювання, адже завдань багато і щороку вони стають складніше. Саме тому у книгарнях вибір навчальної літератури безмежний. Продукції багато, різних видавництв, у нас вони більшість представлені. Готуються до основних предметів – це українська мова та література, біологія, географія і історія України. Купують більшості комплексні видання, це де є довідкова література і тестові завдання, тому що так зручніше, якусь тему вивчили і зразу підкріпили тестами. За умовами вступу на навчання до українських вишів приймаються результати ЗНО 2016, 17 та 18 років. У оцінюванні з іноземних мов є зміни. Котуються результати лише 2018 року. Сертифікати попередніх років не підходять. Це пов'язано з тим, що змінено формат сертифікаційної роботи з іноземної мови. Реєстрація на цьогорічне ЗНО триває до 19 березня, тож не беріться. Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Міський сад став улюбленим місцем для відпочинку кременчужан. Це й не дивно, адже керівництво та працівники парку роблять все можливе для комфорту містян. Навіть сьогодні вже з самого ранку працівники прибирають сніг. Та більше того, вже навесну 2018 року заплановані зміни. У місцях, вимощених тротуарною плиткою, для прибирання снігу працівники міськсаду використовують спеціальні щітки та вітродуви, аби убезпечити покриття від руйнувань. Хорошо убирають, скажем, сніг з плитки, щоб нам його не прийшлося посипати солью, яка буде його розрушати, не приходилось приміняти різні приспособлення, які розбивають цей льод. Ми пользуємося такими от воздуходувками, які ефективно, скажем, допомагають працівникам міського саду. І хоч наразі панує зима, вже зараз можна побачити, як виглядатиме міський сад вже цієї весни. Директор парку Віталій Дедюрін показав нам готовий 3D-ескіз прибережної ділянки парку навколо озера. Ми плануємо на цю весну зробити, і у нас все це вийде. І жителі міста Кременчуга будуть, скажімо, впечатлені і в восторгі. От, непосередньо ми зараз знаходимося от в цьому місці, де от у нас поворот йде. І от тут ці лавочки, посмотрите, от вони внизу стоять. І от тут планується от наверху второй ярус. От смотрите, які дорожки будуть прекрасні з плитки. На сьогоднішній день тут просто глиністий пісок, який приносить ряд неудобств для людей, що тут от будуть у нас бігові дорожки. І от непосередньо на кожному углу, от тут, на от той стороні, на от той стороні, там, де ми от бачили, тут буде зроблений спуск з плитки. Тож комфорт відпочиваючих – це пріоритет для керівництва парку. Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Одруження у День Святого Валентина – це мрія всіх закоханих. 14 лютого Кременчук візьме участь у акції «Кохання поза часом». І навіть якщо ви не подали заяву завчасно, у цей день ви можете укласти шлюб. Кременчуцькі новини дізнавались для вас деталі акції. Акція «Кохання поза часом», запроваджена Міністерством юстиції, пройде по всій Україні. То в Полтавській області участь у ній візьмуть лише два відділи державної реєстрації актів цивільного стану, один з яких – Кременчуцький. Для кожної пари закоханих буде проводитись унікальний безкоштовний обряд заручини. А молодятам, які не тільки побажають подати заяву на реєстрацію шлюбу, а й одружитися у цей день, ми будемо проводити безкоштовний обряд урочистої реєстрації шлюбу. Умова для наречених тільки одна – законна підстава для скорочення місячного терміну реєстрації шлюбу. Під законною умовою мається на увазі вагітність нареченої, служби у зоні АТО нареченого тощо. 14 лютого відділ ДРАЦ спрацюватиме із 8 ранку до 12 години ночі, аби прийняти всіх бажаючих подати заяву або зареєструвати шлюб. На даний час, на 14 лютого, нам подали заяви 15 пар наречених. Ми чекаємо на всіх. Яка б кількість не прийде до нашого відділу, ми приділимо увагу кожній парі наречених. У минулому році у День Святого Валентина одружилося 12 пар. До Дня всіх закоханих зали для проведення церемоній прикрасять тематичною святковою атрибутикою та будуть облаштовані гарні фотозони. Окрім безкоштовної урочистої реєстрації шлюбу та обряду заручин, у День Святого Валентина на всіх молодят чекає маса сюрпризів. Про деякі з них нам розповіли, але це ще далеко не всі. До Дня Святого Валентина ми розробили тематичний незабутній сценарій урочистої реєстрації шлюбу. Наречені будуть давати один одному клятви вірності, що не включає повсякденний обряд реєстрації шлюбу.
У День всіх закоханих подати заяву на реєстрацію шлюбу можуть всі бажаючі, незалежно від того, де вони зареєстровані або проживають. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У день католицького свята Аманда, покровителя виноробів, пивоварів та барменів, відзначають Міжнародний день останніх – майстрів змішування коктейлів. Досвідчений бармен Євгеній Горбач працює у цій сфері вже 9 років. До того він і гадки не мав, що буде змішувати коктейлі, адже чоловік працював у сфері торгівлі. Був кризис 2009 року, працював в абсолютно іншій сфері, працював в торгівлі. І мені знайомі пропонували спробуватися за барною стойкою. Робочий день людини за барною стійкою виснажливий, адже іноді триває всю ніч. Проте для бармена кожен робочий день – свято. Євгеній впевнений, стати барменом може кожен. Головне – мати бажання. В основному це практика. Плюс було б бажання, як завжди. Ну, я завжди говорю, що є бажання, можна навчитися всьому, тим більше зараз є інтернет. Грубо говоря, все благодаря інтернету. Учив, листав, читав літературу, смотрел, як працюють ребята другі. Людина за барною стійкою – своєрідний психолог, адже слід знайти підхід до кожного гостя, даруючи позитивний настрій. З нагоди професійного свята Євгеній привітав колег. Дорогі колеги, 6 февраля – наш праздник, нервів гостей, хороших настойки, ну і всього-всього терпіння, денег хороших, чайових, завжди хорошого настроєння, любіть свою роботу. Юлія Мартинко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Двадцятого лютого стартує проект «Школа молодіжної журналістики». В офісі молодіжного парламенту хлопці та дівчата проходитимуть спеціальні курси, на яких розвиватимуть свої творчі здібності та дізнаються чимало цікавого про роботу на телебаченні та друкованих ЗМІ. Школа молодіжної журналістики – це освітньо-навчальний проєкт. Він трохи профорієнтаційний. Це проєкт, в рамках якого ми навчаємося основам журналістики, навчаємося писати тексти, фотографувати і робити відеосюжети. А школа молодіжної журналістики триватиме 4 місяці з 20 лютого до 20 червня. У проєкті може взяти участь молодь з міста Кременчука віком від 14 до 21 року. Ліза брала участь у цьому проєкті 2 роки тому. Після закінчення курсу дівчина вирішила, що майбутню професію хоче пов'язати саме із журналістикою. Самі курси були дуже пізнавальними, дуже цікаво було знаходитися там, брати участь у якихось лекціях, програмах тощо. Тому мені дуже сподобалося і тому я вирішила, що журналістика – це моє. І у 2016 році поступила на бюджет у Київський національний університет культури і мистецтв. Також я дуже добре здала творчі конкурси, тому що школа молодіжної журналістики навчила мене, як правильно писати, як правильно користуватися фразами. Наразі Ліза – студентка другого курсу. Вона проходить практику на телебаченні. Дівчина пише тексти, озвучує сюжети та пробує себе у ролі ведучої. Вітаємо вас! В ефірі Кременчуцькі новини. Незабаром стартує школа молодіжної журналістики. Усіх бажаючих запрошуємо на навчання. Учні школи молодіжної журналістики спілкуються із досвідченими акулами пера, відвідують місцеві ЗМІ. Один із співорганізаторів проєкту Максим Пінчук працює оператором на телебаченні. На спеціальних тренінгах хлопець розповість учням про тонкощі своєї професії. Я б хотів би навчити їх, як працювати з відеокамерами, фотокамерами, зі світлом, з мікрофонами. Робота оператора – це дуже цікаво. Мені подобається, що ми постійно у вирі всіх подій, які відбуваються у Кременчуці. Я б хотів би, щоб ті люди, які прийдуть на наші курси, теж здобули ці знання та в майбутньому теж працювали по такій творчій професії. Тож, якщо у вас є бажання опанувати ази журналістської майстерності, заповнюйте анкети на сторінці Facebook у групі «Молодіжний парламент Кременчука». Заявки приймаються до 15 лютого. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Телефони, комп'ютери, ноутбуки, здається, вже заполонили весь світ. Навіть уявити повсякденне життя без використання цих пристроїв дуже важко. А як же впливають на нас ці винаходи людства? Науково-технічний прогрес триває. Удосконалюється техніка, з'являються нові бренди, створюються найбільш сучасні засоби зв'язку, розробляються різні моделі ноутбуків, телефонів тощо. Адже час не стоїть на місці, людство прагне розвитку і вдосконалення. Нові смартфони з гнучкими дисплеями і смартфони, які будуть складатися. Також телевізори часто користуються спросом, в основному смарт-телевізори.
Щодо телефонів, то ринок перенасичений, покупці змінюють їх за потреби, діляться продавці. Ноутбуки користуються попитом, щоправда, частіше у студентів на початку навчального періоду. Молодь та люди старшого віку здебільшого використовують гаджети не для забави, а для роботи чи навчання. Комп'ютером користуюсь. В основному для спілкування по роботі. Тобто якусь інформацію скидати в вайбері, в тому самому. Для навчання, для зв'язку в соцмережі, друзі. Для роботи, навчання. Проте діти користуються новомодними аксесуарами чи не щогодинно, аби листуватися з друзями у соціальних мережах та грати в ігри. Батькам слід контролювати час користування телефоном чи комп'ютером, аби дитина не стала залежною від телефонних спокус, не псувала зір та проводила час з рідними і друзями у реальному житті. Для дітей першого класу, наприклад, рекомендується використовувати гаджети не більше півгодини на день. Якщо говорити, наприклад, про дітей там 10 років, то це має бути година-півтори, не більше. І, звичайно, на батьківських зборах батькам про це наголошується. Психологи запевняють, надмірне спілкування в соціальних мережах, занурення у світ віртуальних ігор шкодить психічному здоров'ю дитини. Їм важко спілкуватися тоді в реальному житті, і тоді, можливо, виникають конфліктні ситуації, проблеми в класі, в колективі, саме через те, що їм набагато легше спілкуватися в мережах. Час диктує нам нові умови, тому повністю заборонити дітям користуватися електронними пристроями не можна. Варто лише обмежувати час, адже інтернет має й переваги. Це швидкий доступ до корисної інформації і відповіді на всі запитання, що особливо необхідно школярам чи студентам під час навчання. Юлія Мартинко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини. Обидва поєдинки на харківському Салтівському льоду підопічні Олександра Савицького, хокеїсти Кременчука, зіграли якісно і результативно. Двобої були видовищними і напруженими. Наші земляки діяли на високих швидкостях, майже весь ігровий час володіли ініціативою, створювали багато гольових моментів. Перше протистояння кременчужани виграли з рахунком 6-3. Причому тривалий час господарі боролися з гостями на рівних. Після другої 20-ти хвилинки на табло світилися трійки. І тільки у заключному періоді гості переломили хід поєдинку. Олександр Петрович, Шиманський та Кривошапкін встановили остаточний результат. 6-3 на користь Кременчука. Наступного дня харків'яни теж не здобули очок. До речі, другий двобій вже не мав такої інтриги. Команда Олександра Савицького, хоча й першою пропустила, впевнено здобула перемогу. 5-1. Кременчужани після 32 ігор мають в своєму активі 59 очок і перебувають на третій сходинці турнірної таблиці УХЛ. Наступними суперниками наших земляків будуть броварські вовки. Кременчуцькі баскетболісти чергові поєдинки вищої ліги на домашньому паркеті провели просто блискуче. Підопічним Євгена Федорова вдалося двічі перемогти своїх суперників – харківських соколів. І якщо у першій грі слони без проблем розібралися із соколами і впевнено довели матч до перемоги 104-85, то другий двобій видався ох яким непростим для господарів. Після великої перерви кременчужани поступалися у 10 очок. У четвертій чверті Кремінь вперше вийшов вперед завдяки ефективному данку капітана Богдана Байди 70-69. Проте харків'яни ситуацію виправили на останніх секундах основного часу 77-77. А далі оболівальники побачили два овертайми і врешті перемогу Кременя. 95-94. Ці перемоги дозволили нашим землякам залишитися у трійці лідерів своєї групи. І наступні матчі кременчужани зіграють на виїзді проти Дніпра-2. Дмитро Домоденко, Кременчуцькі новини. Погоду на завтра синоптики прогнозують сонячну без опадів. Нічна температура повітря – -2, -3, денна – 0, +1. На сьогодні в мене все. Не забувайте про нас. Дивіться Кременчуцькі новини в зручний для вас час в Ютубі. Новин вам лише добрих. Побачимось.